Вітаю, Олеся. Ну, заяву від мітингувальників вони прийняли. Проте, чи будуть якісь рішення стосовно цієї заяви, поки що невідомо. Я ж хочу сказати, що ці мітингувальники, близько півсотні людей, вони зібралися, аби сказати свою думку про те, що карантин впливає на економіку, медицину і освіту, що діти не готові до того, щоб навчатися в таких умовах, і що економіка занепадає, що треба кожному працювати. До речі, були вони всі без масок, стояли поруч один з одному, всі говорили про одне, і фактично, я думаю, що ліпше вони розкажуть про те, що їх турбує, з власних вуст. Прошу пряму мову. Маски – це зараза, яка вбиває український бізнес. Вона знищує всі робочі місця, надходження до бюджету, до пенсійного фонду, і людям приносить великі втрати. Далі, якщо сьогодні заболів 1% заболіває, то чому 99% має сказати, я проти цієї цих масок і цих всіх обмежень. Я за свободу людей, щоб люди мали стабільну роботу і мали впевненість в завтрашньому дні. Це треба все робити з умом і здравим, якби здраво підходити до цієї ситуації. Тому що вірус – це лише підстава для того, що, ну, неправдива підстава для того, щоб позакривати сьогодні школи і дитсадки. Зараз ніхто не знає, що буде на наступному тижні, чи будуть вчитися наші діти, чи ні. І кожен батько дитини повинен сьогодні стояти тут і захищати права своєї дитини на неносіння маски і освіту. Ці люди дійсно вірять в те, що носіння маски шкодить здоров'ю та імунітету, і те, що вірусу насправді немає. Якщо чесно, я розумію, що всесвітня пандемія, вона вражає кожного з нас, і це вже трішечки нам на психічному рівні дійсно тяжко це переносити. Проте от подібні акції мене викликають шокування і обурення, тому що все ж таки здоровий глузд має передувати цьому всьому. І я хочу сказати кожному, що якщо кожен буде дотримуватися простих правил, носити маску, а також дотримуватися дистанції, то вірус подолати ми зможемо. І я впевнена, що кожен просто, якщо буде турбуватися про своє здоров'я, власне, і не наражати себе зайвий раз на небезпеку, він також буде вже захищеним. Такі новини, колеги.